Щорічно тисячі людей у світі гинуть на воді. Та найбільше з усіх ризикують серфінгісти через пристрасть до високих хвиль. Рятівники просто не встигають їм на допомогу. Двом австралійським серферам поталанило. Їх врятував дрон. Хлопці відпливли на 700 метрів від берега і не змогли впоратися з трьохметровими хвилями. Рятівники на пляжі випробовували новенький дрон, коли надійшов сигнал лиха від двох підлітків. Службовці прикріпили до дрону капсулу, яку наповнили повітрям, і утопальники змогли дістатися берега. Рятувальна операція тривала лише кілька хвилин. Машини повинні працювати, а люди – думати.